Привітки, привітки усім. Зробимо зараз огляд прикрас. Можливо, хтось для себе щось новеньке знайде, якісь цікаві. От такий от прийшов мені кулон Будда. Дивіться, який. Можна як кулончик або просто як статуетка. Так от, такий дзвіночок цікавий. Такий у нього дзвін. Теж цікавий, можна або як кулончик, або як, ну, просто як дзвіночок використовувати. Такий гарний всередині такий от він. Теж тут якісь іерогліфи різні. Ну, це вже, можливо, ви бачили в минулих. Така от ладанка цікава. Можна сюди ставити конус ароматний, ароматичний, і буде у вас таку, можна ароматерапію в квартирі зробити для запаху в квартирі. Так, ще такий слон брошка прийшов мені. Також такий от в сріблі, це у нас зелена шпінель. Така от класна. 17-й розмір. І також такий зелений перідот називається. Або олівін. 18-й розмір каблучка. Така от краса. Також такий ще сім чакр прийшов браслетик, кого ще нема, для нормалізації всього організму. Якраз тут всі камені для сіми чакр. Потім така ще змійка, хто не бачив, брошка чудова. Потім отакі от каблучка, дивіться, така каблучка рубін. Сріблі тут 18 плюс розмір, регулюється. Також для них от ще є такі от сережечки, сердечки. Дивіться, це вже рубіновий циркон іде. Камінець рубіновий циркон. Застібка англійська в сріблі. Або такий рубіновий циркон. Теж квадратний. Ну, більш квадратний, мабуть, сюди підходить до цієї каблучки. Так, також є такий аметист з сердечком. Аметист, захисний камінь. Потім є ще такі, як крапельки, сапфір. Сапфір з маленьким циркончиком. Такі от застібки ніжні, такі, як вісюльки. Ці сережечки. Потім такі от теж в сріблі, застібка Конго. Тут от застібка Конго. Перлини з перлами. Сріблі, вон там проба є. Так, також така от каблучка чароїд, ще цікавий чароїд, але тут метал не срібло, тут звичайний сплав з міддю, який теж не темніє, не чорніє. Так, ще також такий от лабрадор, дивіться, дуже гарна різація, така от кого ще нема лабрадору і хто любить, от дивіться, як класно приливається. Якщо хтось якийсь браслет такий патріотичний, жовто-блакитний, тут цитринний блакитний топаз. Якщо щось когось цікавить, можна замовити, написати мені в інстаграм. А якщо у вас немає інстаграму, в описі каналу є мій інстаграм. Або можу вам дати ще вайбер, такий от перламутр гарний, цікавий браслетик. Теж можу зробити на ваш розмір браслетики. По цінам питайте в інстаграм. От робіть скрін, якщо якась прикраса сподобалася. От тут теж бусинки, місячний камінь і сонячний камінь разом. Теж цікаве таке поєднання. От, робіть скрін, якщо щось сподобалося. Або якщо ви знаєте по назві. Це у нас сердолік браслет. Тут у нас цитрин. Такі от бусинки маленькі. Оце от цитрин. А це у нас кварц-волосатик. Такі от волосатик і маленькі гематити. Такий гарний, цікавий браслет. Потім, ну, патріотичний вже вам показувала, цікавий жовто-блакитний. Це у нас тут мікс. Є і сердолік, і чорний агат, і тигрове око, і аквамарин. Золотий пісок. Такий от. Теж цікавий браслетик. Такий перламутр в вигляді рисунок. Ніжний-ніжний такий браслетик.
такий перламутр. Ну, такий теж вже я показувала. Є ще просто блакитний топаз. От тут рука Фатіми. Такий цікавий блакитний топаз. Також є мініатюрні браслетики. От тут вони різноманітні. Є сапфір, рубін, гранат. Такий класний амазоніт, піріт, лабрадор, нічкаїр. Мініатюрні хто любить. От є чорна шпінель, червоний корал. Такі от гарні, ніжні. Також є чокари. Такі от 40 см до цих браслетиків теж. Якщо когось цікавить, теж пишіть. Такий гарний перламутр білий. Потім є мікс. Міксувати теж можна різні браслетики. Тут у нас що? Бірюза, сонячний камінь, котяче око. Це у нас це соколине око. Потім цитрин і нічкаїру. Такі от нічкаїру. Потім що? Ще такий гарний браслетик. Мохове агат. Гранени. Теж дуже гарний. Ларімар. Хто ще хоче, любить камінець Ларімар. 8 мм. Тут всі браслетики майже 8 мм. Оця от бірюза тільки 10. Ну, серед цих, от, що сьогодні я показую браслетики. Потім такий Крейзі Агат. Дуже гарний. Крейзі Агат. Він це з такою, як, ну, ракушка така цікава. Дуже цікаві бусинки. От кожна як унікальна. Крейзі Агат. Потім бірюза Перу. Місце видобуток Перу. Перуанська бірюза. Потім такий ще лабрадор є. Такий класний теж. Це трошки дешевший перед тим, що я спочатку показувала. Потім є аквамарин і бусинка дзи. Теж дуже гарний, якісний. 7А якість тут аквамарин. Потім це у нас чароїд. Чароїд бусинки. От ще каблучку, да, я показувала, теж є чароїд. Можна як набір собі зробити, хто любить чароїд. Потім петерсид. Петерсид. Теж бусинка дзи. Бусину дзи можна окремо придбати, якщо комусь цікаво. Також є такий гематит і бусинки 7 чакр. Браслетик з гематитом. Теж така краса. Потім є такий цитрин гранений. Теж дуже цікавий. Потім ще вам покажу, що наостанок. Такі от сапфір у мене є і фіолетовий. Такі от синій сапфір. От він буває різний. Синій, фіолетовий і от жовтого кольору. Це такі сережечки, хто ще не бачив. Потім місячний камінь. Це родохрозит. Аметист. Є ще таке дерево флюорит. Теж дуже гарний, цікавий камінь. Допомагає в розкритті своїх творчих талантів. Оця отака конус, оце те, що я показувала, ароматичний. Ставите, піджигаєте, і у вас такий аромат класний буде по квартирі. Теж. І отакий кулончик ще місячний камінь. Теж дуже гарно приливається. Можна на чокер його приєднати, хто любить місячний камінь. От, ну, ще багато дуже різних прикрас. І такий от агат класний, і цитрин каблучка. От, дивіться, цитрин теж дуже гарний, натуральний цитрин. Камінь мільйонерів. І флюорит. Теж зелений флюорит, бо відтінків є багато різних. Ще є такі сумочки, хто не бачив, яшма. Яшма, потім лабрадор. Ці сумочки можна теж або як підвіски, або як кулончик використовувати, приєднати от ланцюжок. Це от лабрадор, бачите, сяє. Потім такі, багато різних сумочок, різних кольорів. І чорний агат, і рожевий кварц.
аметист. І також є серце, отаке класне, дивіться, серце, селеніт називає, називається, от я його кладу біля своїх прикрас, вони якби підсилюють прикраси, очищають додатково. Такий ще гарний агат. Багато ще прикрас. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще новинок. Також підписуйтесь, в описі каналу є мій TikTok. От там періодично проходять стріми. І теж багато новинок буває різних. Такі от цікавищі. Чорний турмалін. Найкращий захисний камінь. Необроблений чорний турмалін. У вигляді шамбала браслетику. От різні ще й леопардова яшма. І червона яшма. Дуже багато прикрас. Підписуйтесь на новинки. Також на Instagram, на TikTok, на YouTube. От, щоб не пропускати новинки, натискайте дзвіночок. Пишіть в коментах, якщо щось зацікавило, пишіть на Instagram, я там швидше всього відповідаю. Усім до зустрічі, усім чудового дня. Пока-пока.